В укритті будинку номер 466 по вулиці Ігоря Сікорського у Шевченківському районі Запоріжжя є невеликі кімнати. Там частково проведено світло, каже голова ОСББ «Фенікс-20» Ганна Архіпова. Вода, там є полівочний кран, там можна... Вода, там є кран, там можна воду набрати у бутиля. Будь ласка, там два стоїть, там чотири під'їзди, але у нас два входи у підвали. Якось циркуляція є, там повітря, якось це зроблено? Сразу скажу, ні. Одразу скажу ні. Тобто, якщо закритися, це буде взагалі утопія. Немає ні туалету, ні раковини немає. Це не бомбосховище. Ганна Архіпова опікується також будинком номер 20 по вулиці Богдана Завади. Каже, у будинку три під'їзди і три входи до укриттів. Світла там немає. Два роки назад, коли брали дом в управління. Два роки тому, коли брали будинок управління, не було світла, дроти всі пошкоджені. Склалося так, що в будинку багато боржників, 15 осіб, і фінансово ми не витягували. Кожен вхід у підвал біля кожного під'їзду складається із двох більш-менш таких невеликих приміщень, де дійсно можна укритися на перший час. Труби там проходять біля стінки, тобто можна нормально, стеля трохи вища мого росту, інші всі приміщення у підвалі, там проходять комунікації. Тобто там нереально десь сховатися. Жителька будинку номер 20 по вулиці Богдана Завади Луїза каже, вчора під час сирени, яка лунала близько 10 годин у місті, в укриття не бігла, а залишилася у себе в квартирі. У кого діточки маленькі, то всі хочуть в укриття, звісно. Але у нас таких укриттів немає. У нас не приспособлено це нічого, щоб люди могли укритися. Ми так порішали, що в ванні будемо. Якщо вдруг що, будемо в ванні. Одіяло туди кидати у ванну і сидіти. Ну краще, щоб цього нічого не було. Ми дуже надіємося, що нас все-таки захистить наша армія. У будинку номер 3 по вулиці Бочарова у Шевченківському районі укриття немає, каже місцева жителька Наталія. Є підвал, який не облаштований під нього. Жінка каже, найближче укриття до неї – у ліцеї «Вибір». Директорка Запорізького академічного ліцею «Вибір» Вікторія Олександрова каже, укриття площею 400 квадратних метрів та працює цілодобово. Вчора під час повітряної тривоги туди прийшло близько 500 осіб. Розрахована вона на 600 осіб, але ж вентиляція це вона виконує свої можливості і на 300 осіб. Укриття наші забезпечені всім необхідним. Це вода, аптечка, ліхтарики. У Шевченківському районі Запоріжжя 245 укриттів знаходяться у житлових будинках. Це найпростіші укриття. Вони не мають можливості довгострокового перебування людей, зазначив голова районної адміністрації Запорізької міської ради по Шевченківському району Федір Майер. Це, скажімо так, укриття від осколків, куль, обстрілу і недовгочасового перебування. У нас є 13 укриттів, які можуть, в яких можуть знаходитись мешканці під час тривоги, під час нападу. Понад до 48 годин, які обладнані, паспортизовані, і вони можуть помістити більше 15,5 тисяч мешканців. Приватний сектор, який розташований близько біля багатоповерхівок або до шкіл чи місць розташування сховищ, мають можливість заховатись там. Перебувати під час сирени, тривоги. Також у нас є ще на промислових підприємствах, ну там дійсно обладнані 44 сховища, які одночасно можуть прийняти понад 15 тисяч населення. На виробництві вони розраховані на найбільшу зміну. Жителі приватного сектору, який розташований поруч із багатоповерхівками або поруч зі школами чи місцями розташування сховищ, мають можливість заховатися там і перебувати під час тривожної сирени, сказав Федір Майер.